Вибори під час війни розірвуть країну. Найбільш правильно провести вибори одразу після воєнного стану. Ну так, це очевидно, все абсолютно вірно. Але ж ми теж бачимо, що відбувається, що політика зараз надзвичайно активна. А так і відбувається, не буду казати боротьба, скажу дипломатична конкуренція, а так, яку активно проявляють з боку якраз більшості щодо певного зачищення політичного поля. І та офіційна інформація, яка з'являється на авторитетних джерелах і виданнях. От ми могли бачити «Дзеркало тижня» там окремо щодо Кличка. А бачимо, як мерів інших міст відстороняють від виконання їхніх обов'язків і все таке інше. Складається враження, що активно готуються до майбутньої перспективи виборчого процесу і, власне, з метою гри виключно на одному політичному полі. Як ви дипломатично можете окреслити зараз ті політичні процеси, які відбуваються у нашій країні, і, власне, перспектива виборів? Як глибоко на неї зараз замислюються безпосередньо на Банковій? Ну, я, до речі, погоджуюся з тим, що сказав Стефанчук, попри те, що наша політична сила знаходиться в опозиції до тої сили, яка висунула його. А та сила, яка висунула його, весь час сподівається, що війна отут закінчиться. Ми б теж цього хотіли, очевидно. І можна буде провести вибори, і на цьому підйомі, яке об'єднало українське суспільство, можна буде зробити все, щоб партія влади знову виграла. Ну, мені здається, це ілюзія. Тут треба тверезо дивитися на речі. Стефанчук як раз, до речі, дивиться тверезо. Ми не можемо проводити вибори під час військового стану. Ну, дехто каже, що на час виборів скасують військовий стан. Все одно виникає питання, якщо ми скасуємо військовий стан, то дуже багато українців просто покине країну. Чоловіки, яким зараз заборонено виїзд під приводом того, що існує військовий стан, як будуть голосувати українські громадяни, які знаходяться за межами України? Як будуть голосувати українські громадяни, які знаходяться на окупованих територіях або на тих територіях, які будуть визволені, але ще не визволені? Бо навіть після їхнього визволення там треба буде наводити лад і порядок. За яким законом все це буде відбуватися? Таких питань є, на жаль, дуже і дуже багато. І поки відповіді на ці питання не будуть дані, тобто, поки триватиме війна, очевидно, проводити вибори буде просто неможливо. Ми демократична країна, і, звичайно, завершується термін дії парламенту, завершується термін дії в наступному році, термін повноважень президента. От уявіть собі, що ми почнемо всі сваритися між собою, виливати компромат одне на одного в нас і за межами країни. Хто нам буде давати зброю, хто нам буде допомагати, якщо до того часу ми не переможемо агресора. Я б дуже хотів, щоб український контрнаступ і всі дії героїчних Збройних сил України привели до якомога швидшої поразки агресора. Але от коли це станеться, тоді варто говорити про вибори.